спершу з усіма жінками з їхньої та сусідньої ланок, котрі, звісно, тієї крилатості не помічали. Пішли були, як звично, через колгоспне подвір'я на краю села, де вже звели корівника і будували телятника та свинарника. Та Соломія сказала, що хоче зайти до своєї дідини габки. Просили ото, аби заглянула, щоб щось сказати. Той пошле дівоньки колхозниці, так от за Соломійкою ми якось оборонимо нашу ланкову, як буде повномочний красти, сказала Люба. Жінки засміялися. Ходімо, ходімо. Мала підозру Соломія, що все-таки Любка не вельми хотіла з ланкової йти, але чого ж сама відказувалася? Щось тут було для неї таємниче. Та що? Сказала ж про тітку габку для годиця. Насправді хотіла коло контори ще раз Вадима уповноваженого побачити. Здалеку видно, бричка стоїть, а самого начальства нема. У конторі, певно. Як наблизилися, Вірка Соломку під бік штурх. Мо зайдем, подруга, чого б то? Та з головою і повноваженим порадитися. Хочеш, так радься. А ти не хочеш? Невже Вірка щось помітила? А гінші? У Соловії, при наближенні до контори, колишньої куркульської хати ноги дерев'яніють. Чого б то справді? Ну, стоїть бричка, та й стоїть. Хто вона така, Соломка, хай навіть ланкова для того начальника? І все ж, краєчком ока зауважує його постать коло вікна. Дивиться на всіх їх, як ідуть на неї. Цій миті зовсім десь за селом креше блискавка, і майже одразу за спалахом шарахає грім. Жінки лякаються і хрестяться, спішать, аби до дощу вспіти додому. Хтось жартома: та ліпше в конторі переждемо, Настя. Де там? Нащо ми там потрібні? Певно, Федось голова блящиною самограю вже переляк от грому виганяє. Соломія вирішує до дідини не заходити, бо, мов дома, кури та качки до хліва не позаганяли, та й випране простирадло і дещо зі спідньої білизни варто от дощу порятувати. Так вона собі і Вірці сказала, і додому поспішила. Та там уже і птаство загне до хліва, і випране все порятовано. Приязно Варка всміхається. Після тої пам'ятної втечі вона з Соломією душа в душу. Селом котиться хвиля дощу. Ось-ось накриє і їхній двір. Соломко, ходіте сюди. Чого ж ви те? Кричить Варка з сіней. Як окопана стоїть Соломія. Ось уже важкі дощові краплі б'ють неї по голові, плечах, руках. Вона ж ані руш. Сміється і закидає руки над головою, і враз починає танцювати, як мале дівчисько. А побачивши ту дивовижу, і Варка вискакує до неї. Тобі не мона, свариться Соломія. Простудися, йди, тітко, простудиш, марш до хати. А ви те, а я скупатися хочу. Та блискавка і гучний грім заганяють обох до хати. Напасники, свариться мама Соломія. Лою в голові не хватає, що таке надумали. А якби по вас гахнуло? Мамуню, такий добрий дощик для росту якраз. А літ тобі, Кіко?
16 якраз. Соломія зі сміхом скидає плаття. Думає, що їй чомусь зовсім не встидно стояти голою. І тій ж миті кидається за двері. За нею і Варка, теж геть мокра. «Скидай, скидай!» – наказує Соломія. Живіт у Варки вже геть великий. О, мала на маму свариться. Варка не встигає скинути плаття і аж присідає от потужного поштовху всередині. «Що, чуєш?» «І то добре б'ється», – щасливо каже Варка. Соломія враз відчуває, як її захоплює хвиля ніжності до цієї молоденької жінки. Ніжності і заздрості, бо ще й 17 нема, а вже мамою готується стати. А вона, невже вона так і лишиться бездітною? Мо попросити того повномочного, щоб зробив дитину, кипкує сама над собою. І враз відчуває, як густо великим, аж пекучим вогнем спалахують її щоки, ніби блискавка влучила і запалила. Мимоволі торкається щоки, та вогонь не погасити. «Зараз найдемо, в що привдягнутися», – рятується словами. За дверима чути, як заходить Василь, щось каже, а тоді направляється до них. «Ей, чоловіче, сюди не мона!» – кричить Варка. «Сюди не мона!» – підтверджує Соломія. «Наб'єм!» – чути, як Василь бурчить. «Ну, бабоцтво, то що йому, мерзнути?» Певно, теж змовк. «Змок? Та хай потерпить, а їм чогось і вдягатися не хочеться». «Завжди», – каже Соломія. Вона опускається на коліна і цілує Варчиного живота. Слухає, як усередині щось ворушиться. Справді, це титико здається. Ніколи не бачила отакого голого жіночого живота з дитиною всередині, з живою істотою. Дивно і трохи страшно. Ще раз цілує і підводиться. Очі братової наповнені слізьми. Щастя. «Чого ти, дурненька?» Соломія шепче, тулить губи до Варчиного вуха. Зовсім поруч із хатою розколює небо навпіл різуча біла блискавиця і, здається, обвалює на землю дощове шатро, аж вуха закладає грім. Тече, біжить, витікає літо. Соняшне й дощове, пахуче і знов тривожне. Час от часу на поле заїжджає уповноважений Вадим Георгійович з головою колгоспу, а раз і сам. Бричка друга, новіша, ніж у Федося голови. Ззаду на сидінні велика квітка намальована. Проходить полем, і жінки це помічають. Найдовше затримується коло ланкової. Ніби й не дивно, побіля кого затримуватись, як не коло ланкової. Потім очі горять, як десятика та й більше, жаринок, одвічна жіноча цікавість. Та Соломія розуміє, тут особлива. А що вона може сказати? Перекидається словом, другим, про погоду, життя колхозне, яке от-от поліпшиться і на трудодень більше платитимуть, про майбутній врожай, який багато чого змінить. «Потерпіть трохи», – каже.
Соломія згодна терпіти. Тільки чого ж з кожним приїздом стає гаряче під пахвами і ще, та й стидно згадувати. Чого там? І слово жарту кине уповноважний. Вона теж шукає цим відповісти. Наперед шукає. Тільки слова в неї якісь незугарні, а мо просто здається. І ніць не предлагає, то Любка якось питає. А що би мав таке? Ну, ви обоє видні, як з картинки зійшли. Та ну тебе! Ми така пара, як валянок із черевиком. Ну, то він валянок, це ти. Соломія гнівається. Не так на жінок, як на саму себе. Нічого між ними не було і бути не може. Не може. А раз Федось голова. Ну, ти молоток, Соломко. Нам строй матеріалу вибив у районі уповномочений цільних дві машини. Тепер ти лятник, до зими точно кінчимо. І сілку нову разом з трактором, та ще й причіпа на осінь обіцяють для нашого МТСу. Тоже наш уповноважений постарався. Примітка МТС – машино-тракторна станція, що обслуговувала колгоспи. А я тут при чому? Ну, мой не при чому. Хай би забирався вже кудись, думає Соломія. Серед літа на полі, десь за днів 10 після Петрівки, от села чули постріли. Раз, другий, потім ще густіше. Боженьку, на нашим кутку, підбігає Вірка. Та ні, здається, десь збоку. Соломія прислухається. За річкою. А мо на Герасимишиному хуторі. Вже одвекли було от боїв у селі чи довкола села. Хоч не, та й не, з'являлися час від часу повстанці і в селі, і раз на поле четверо прийшли. Не з їхніх загорян. Сказали, що їх не чіпатимуть, що розуміють, насильно в колхоз погнали. А от Федосєві передайте, хай не верме носа задирає. І бригадєрові теж. По тих відвідинах подумала Соломія, що й Вадима можуть десь підстрелити. І стало їй зновика зимно. Та так, що, здавалося, пучки на руках затерпли. Ще зимніше стало, як уявила, що Вадима міг підстрелити Петро. А ввечері дізналася, що в цім бою коло Герасимихи загинули і повстанці, і стрибки, і солдати, і тяжко ранений сільський голова Клим, котрий замінив дядька Івана, саму ж Герасимиху і дочку неїну з малим сином та приймака їхнього Павла, кудись повезли. Через тиждень потому на світанку, викричавши цілу ніч, родила Варка. Сина, як уперше глянула Соломія на свого небожать, хутьху, невроцьку опецько, здалося геть на того Михася схожий. Похолоділо в грудях. На брата з острахом подивилася, а зиркнула вдруге. Через кількось там хвилин, та нє, викопаний Василько. Аж підозра почала закрадатися, шкрябати по душі. Невже брат правду казав, що було між ними? А Варка виходило, щось неї надурила.
Ніц ти, соломко, не знаєш, і ні в чим ти не розбирайся, дорікнула собі. Та їй було радісно. Удень тую радість з бабами в ланці розділила, ще й блящину житнівки прихопила та миску вареників з вишнями. Ну, а на полі тут, як тут, уповномочений. Вистрибує з брички, високий, ставний та пахучий, і до них. Ну, чого ти роз'їздився? Соломій аж запекло. Спершу, звісно, блящину під ряднину, а потім і призналася. Таке є діло. Можете привітати, пане товаришу повномочений, нашу Ланкову. Ну, як привітав, дізнавшись, що то за оказія, з якимись трохи соромливими нотами в голосі. А з вашого дозволу я й поцілую з такої нагоди Соломію Антонівну. А чом би і ні, та навіть належить, Любка Капосна. Та міцніше, бо каже Соломка, що хвайного хлопаку братик нейну стругнув. Уперше відчула Соломія на своїй щоці доторк його вуст. Короткий, квапливий цьомчик, а жару насипав ціле відро. І щоки з голови раптом охопила всю, і внизу спалахнула, аж задрижала. Пропала ти, Соломко, геть пропала, подумала. Усе ж очі підвела, і тут з його очима такі світлі, скорше світло-сірі, ніж світло-блакитні, стрілася. І відмахнулася, і все ще більше всередині задрижало, бо побачила в тих очах таке бажання, таку пристрасть, вогонь такий. Стала шукати руками опори. «Що ж то таке, матінко моя?» – подумала. І тут Вірка. «Вірка, а ще подруга називається. Та ви те геть сп'янили нашу Соломку, товаришу повномочний. То й мене поцілуйте, бо я трьох уже маю. А за жадне ніхто не цілував. Бач, яка шметка наша Вірка. Настя й собі 5 копійок докинула, а я цим гірша. Воно ж пользительно, щоб голова покрутилася». І жінки оточили уповноваженого, підставляли щоки та зробили його геть бурячковим. Як вирвався з того кола, двох-трьох таки цьомкнувши, то до Соломії стиха з хрипотинкою. «Я справді вітаю від усього серця Соломії Антонівно. То небияка подія народження нової людини. Дякую. І хоч боялася очі звести, усе ж таки звела, глянула і раптом, нежданно для самої себе, може б, і за кума пішли. Вадиме, не могла згадати, як ото його по батькові. Вадим почула і далі. За кума це як? До церкви йти? Та вже ж. Нам не можна. І взагалі-то опіум. І поспішливо. Вибачте, як вирішили назвати хлопчика? Тарасом. На честь Тараса Григоровича, на честь мого брата, на війні він пропав. Воно ніби Іллею, це Володимиром, виходить за святками, та батюшку вже якось попросимо. Гарне ім'я. Він простяг і опустив руку. Ну, бувайте. Ще в інших господарствах треба побувати. До зустрічі.
і поїхав. Курява за бричкою тяглася довгим хвостом, а за нею душа Соломії набігла і скимлила на ціле поле. І оте до зустрічі звучало, як пісня, що десь іздалеку чути, знакома, призабута, чогось тривожна. Надію, мов теплим дощиком, прикроплена. Зустріч відбулася наприкінці літа. До того часу якраз перед Успенським постом і хрестини Тарасикові відбули, на які, звісно, уповноважений не приїхав, і багато чого від голови дізналися про самого уповноваженого, який майже місяць не показувався. Що не наш він, не Западенський, аж із Чернігівщини, з 22-го року, тільки на 3 роки старший, подумала Соломія. Воював, фронтовик, бойовий офіцер, був ранений, і ото по війні сюди в нашій країні направили організовувати і укріпляти колгоспи. Таке діло, бабоньки, генофармація точна як штик. Ну, жінки не могли не спитати, а жонатий? Федось Петрович значливо примружився, прискалився і тоді сказав, що раз уже такий інтерес, то під великим секретом видасть, що раз йому уповноважений признався, була в нього жінка, на хронті познайомилася, медсестрою була в їхньому полку, ну, вроді як ППЖ. Ну, походно-польова жона, що ж тут непонятного? Тільки що по війні трохи побули разом, а потім розійшлися в різні сторони. От такого от всяко в цім житті буває. Тільки я вам того не казав, а ви не чули. Понятно? Второпали? Ще би не второпали, як цікавість свою вдовольнили, аж повінця. І тоді Любка з сокорливо-співчутливим присвистом. То для когось і женихом завидним може бути наш повномочний. На Соломію блим, а Вірка Любку по спині кулаком трах, аж тій гикнулося. Тико Соломії не до сміху і не до плачу, і гнів аж он той гайок прибрав до себе. Прошелестів він там. Бо щось таке потаємне на самім денці збаламученої душі заскимлило, мов маленький песик, котрого зачинили ненароком у сінях, а воно на волю проситься. Соломія хотіла погладити песик рукою. Ні, спершу відчинила двері, біжи на волю. Песик проте ухилився від простягнутої руки, побіг собі і вже здалеку по-новому чогось зновика заскімлив. Уповноважений примчався на своїй однокинній бритці наприкінці літа, на третій день по сплинню і на другий по третьому горіховому спасові. Соломіїна ланка якраз дожинала жито на невеличкому полі посеред лісу поблизу ріки Мережки. Про поле, те, що хутрянам Лесям належало до колгоспної пори, геть забули, згадав. Точніше побачив ото Федось голова, як об'їжджав свої володіння. Ну й послав Соломію з Єланкою, та ще й наказав, аби нікому ні гу-гу,
що такої пізньої пори жито жали. Поля того десятин зо дві, ну, може, чуть більше, то вважай за півдня. Соння вийшла вся ланка, та ще й з другої голова півдесятка жінок уділив, майже упорилися. Ото як сонце за літом ховалося, а вони на останню загінку вийшли, раптом тую бричку й побачили. Любка й сказала, що капець тепер голові, не викрутитися, що про це полечко забули. Певно ж голова повномочну про те ні півсловечка, ну, то хай начувається. Катька заперечила, що повномочний з їхнім головою Вась-Вась, то якось викрутиться, Федосеві не звикати. Поки так словами перекидалися, Вадим Георгійович близько під'їхав, з брички зіскочив, до них направився, привітався чемно. Сказав, мовляв, і до останнього снопа уже близько. Молодці, так мовив, ніби тепер не їй день-день до осені, а жнива тихо почалися. Зараз обжинки будуть. Пождіть трохи, і снопа послідньо подаримо, пообіцяла Євдоха. Ви вже пробачте, ніколи мені, сказав уповноважений. До того ж я приїхав вашу ланкову, Соломію Антонівну забрати. Там у нас у конторі кущова нарада з ланковими і бригадирами. Важливі питання обговорюємо, а її немає. То мене ваш голова й попросив підвести Соломію Антонівну. Гадаю, ви самі вправитесь? Звісно, жінки запевнили, що справляться, що там уже зосталося того жита. Хай їде їхня ланкова растре-то-тре. «Тоді ходімте, Соломія Антонівна», – сказав уповноважний. Соломія прийшла до брички, подумала, що серпаж на полі лишила. Ну, нічого. Жінки заберуть, та ж Вірка, це Євдоха, сусідка. Як він сів, поїхали. Ледь-ледь дрижаки пробігли тілом, а сидіння на бричці тісне. Господар міг би й бок якось сісти. «Доведеться вас на коліна посадити, Соломія Антонівна», раптом весело сказав уповноважний. «Мені й так не тісно», збрехала Соломія. От уповноважно йшло потужне чоловіче тепло. Тіло його відчувалося навіть крізь звичну на ньому штормівку, що літом вдягав, спробувала відсунутися трохи. «Не бійтеся, я не кусаюся», – сказав ще веселіше. «А я й не боюся. Чого б я мала боятися?» Вже як на шосейку виїхали і проїхали трохи, він раптом звернув на бокову, ледь помітну доріжку. «Пити хочеться», – пояснив. Соломія зрозуміла, що кермує до невеличкого гайка край лісу, де було джерело. А коло джерела – альтанка. Казали, ще за пана Драницького поставлена. Коло неї спинив коня. Підійшов до джерела, зачерпнув пригоршнею води, пійнув, а тоді на лице бризнув. Соломія теж несподівано відчула спрагу, схилилася над джерелом, долонями холодної водички зачерпнула, як пійнула, витерла губи тильним боком долоні, очі звела і зустрілася з його очима. Вадим Георгійович дивився хоч і трохи збентежено, та так, наче хотів ось тут, на цьому самому місці, неї проковтнути. Аж злякалася Соломія, у бік шарпнулася. «Зажди, не йди». Він схопив Соломію за руку.
далі обома руками за плечі. «Нас ждуть», – прошептала Соломія. «Ніхто нас не жде», – сказав він. «Там у конторі нікого нема. Я все вигадав. Нащо?» І тоді, притискаючи неї до себе все дужче, він проказав, що так далі не може. Не може жити без неї. Цього місяця те остаточно зрозумів, коли намагався її уникати. «Я люблю тебе, Солю», – напів сказав, напів прошептав. «Люблю більш за все на світі. Кохаю, розумієш?» «Я розум...» Він затулив її вуста поцілунком, тоді став обціловувати щоки, лоба, очі, шию. «Солю, солочко моя, Солю?» Так у нас називають тих, хто зветься Соломія. «А в нас ні. Тепер будуть звати. Я буду звати. Ти моя найкраща у світі ланкова товаришка Соля». Він стихо засміявся, зашептав, що тепер розуміє, покохав з тої першої зустрічі, коли вони приходили за колгосп агітувати. Пам'ятаєш? «Пам'ятаю», – прошепотіла Соломія. Її теж охопила пристрасть, і вона вже шукала його губи, його ж руки. Тим часом підняли плаття, і у Соломії вже, мов, у напівсні, напівмаренні якомусь, встигла проминути думка. Добре, що вона хоч сьогодні майтки вдягла та нові, ті, що недавно у місті в крамниці купила. А то що би він міг подумати? Ніби знала, що станеться. А може й знала. Вони опустилися на лавочку обід джерела, як він війшов у її лоно, і стала на очі накочуватися темна хвиля. Раптом подумала Соломія, Соля відтепер ще доки могла думати, що зараз от-от застогне, закричить, а вона ж не знає, чи так прийнято в городських, в освічених. Краєм ока побачила листя над головою, а крізь березве віття окраєць неба і білу хмарку, що, здавалося, тулилася до небесної блакиті. Десь звіддалік почувся спів, певне, жінки неїні колежанки поланці в'язали останнього цьогорічного снопа. Хоч би вони теж не схотіли напитися води. Розділ 10. Кохання і коксагис. Ніколи, здавалося, ще не була Соломія така щаслива, як на початку тієї осені. Осені 1950 року, напередодні її 25-річчя. Співала душа, співало і тіло. Її кохали, і вона кохала. Відчувала, хоч і не молоденький вже, не хлопчак, у нього таке саме самошествіє, як і в неї. За 2 тижні ще 5 разів зустрічалися. Та в тому самому гайку, то в ліску за річкою, то вийшла за село, а він на бритці до справжнього лісу повіз, сказав,
на пізні ожини натрапив. Після кохання назбирали повні жмені, вже перестиглі, але смачні, і, сміючись, годували одне одного. І цілувалися губами, за якими були повні роти ягід. Соломія сказала, що по-їхньому ці ягоди ведмедями звуться. Вадим дуже здивувався, допитувався, чого так. Соломія не знала. Сказала, мо того, що такі великі й трохи волохаті, декотрі з ворсинками. Останнього разу стрілися в садку на краю села коло хати, де ніхто не жив, бо ж хазяїв, зайців по вуличному до Сабіру вивезли за те, що син був у бульбашах. Заглянули й до хати, та Соломія довго в чужій порожній хаті лишатися не схотіла, тим більше кохатися. Інші хати, куркулів і бандеровців, які під колгоспні приміщення віддали, які спалили, а ця стояла пусткою, мо того, що на краю села, за річкою, геть збоку. За ці зустрічі Соломія багато дізналася про коханого. Батьки його жили в місті Прилуки на Чернігівщині. Батько на заводі бухгалтером, от-от мав на пенсію вийти. Мама вчителькою, математичка, сказав, як у Руфинного Олега мати, подумала Соломія. Ще мав сестру, давно заміжню, двоє дітей має, а старший брат Віталик загинув на війні ще в 42-му році. І йому довелося повоювати. Був політруком роти і замполітом батальйону, то ті, хто за виховання солдатів відповідають, пояснив. Двічі поранений, раз так дряпнуло. Дряпнуло трохи, пригадала враз Соломія Павлове. Ну і другий раз серйозно. Довелось по госпіталях пару місяців покантуватися. Та все обійшлося. Тільки й того, що шрами лишилися. Ну, та шрами прикрашають чоловіка, стиха засміявся він. Соломія ті шрами з лівого боку та на руці коло правого плеча й трохи нижче, побіля ліктя, і спереду, і ззаду обцілувала і подумала, що рани, певно, вельми серйозні були, раз досі такі борозни глибокі зосталися. Сказав, що селезінку видалили, та самі лікарі кажуть, що до пуття не знають, в чому полягає її функція, живе нормально, іноді не є бік, та то ліпше, ніж в затишній ямці лежати. «Не кажи так, – попрохала Соломія, – ти житимеш довго, ми житимемо довго, – поправив він. Довго і щасливо. Ти згодна жити зі мною довго і щасливо, Солечко? Згодна, видихнула Соломія слово, кожна буковка якого пашила радістю і щастям. І вона всі ці дні світилася, промінилася, висіювала. Як нова копійка, сказав би Тарасик. Байдуже було, це помічають інші, що думають подруги. Правда, мовчали. Тільки Вірка якось сказала, а ти, подруга, не промах. Соломія здивовано, хоч серце забухало. Ти про що? Ну, не прикидайся ягнятком, наша овечка ще не окотилася. Засміялася Вірка. Хотіла розсердитися Соломія, та зиркнула на Вірку і тільки притулилася до подрущеного плеча. Ой, Віруню, Вірунчику, щаслива, щесно мені і лячно. Чого бо то?
Зима ще далеко за кругом, і пес ще не з'їв овес. Та щось пісні забагацько, а помислів ціла капіш прозирає, от-от на серце закапає. А ти не давайся, замість серця долоні підставляй. Якби ж то мона було, пісню вона таки почула. І яку пісню? Як верталися разом з копання бульби перед самою другою причистою. А де то було по тому пам'ятному дні? Пам'ятному дні, коли Вадим приїхав на поле разом з головою колгоспу. Обоє на своїх бричках, ну ще й з ними партійний секретар. Він же шкільний директор їхньої семирічки. Вийшли і гуртом до їхньої ланки направилися. А голова на підході зарепетував, щоб мігом і шмігом до гурту збиралися. Ну, зібралися там, де Соломія копала. А в руках в уповноваженого коробочка блиснула якась. У колгоспного голови цільний вінник із к'ят, якийсь червоної ружі, зойку, як отрась товарка, за Соломійною спиною. А в партійного секретаря-директора найскромніше тільки бумажка в руках. Ну, стали в кружок, Вадим Георгійович і почав. Сьогодні в нас, товариші жінки, особливий день. Я гадаю, ви вже привітали свою ланкову із днем народження? Ще ні? Тоді привітайте зараз. І не просто днем народження, а ювілеєм. Першою четвертиною того життя, яке належить їй прожити. Тож дозвольте вас, Соломія Антонівна, привітати від імені райкому партії і райкому комсомолу, бо ж ви ще комсомольського віку, і вручити цей маленький, скромний подарунок. І простягає коробочку Соломії, та й в щоку вдруге прилюдно цмокає. Геть паленіє Соломія, шепче: «Дякую». Ну що він таке надумав? Не прийнято в їхнім селі з тими уродинами вітати. Хіба всім ні? А тут при народі що-то ще подумають. Та поки дорікає коханому подумки так, вихор слів причесце, Федось голове букета тиць, ну, соломко, як то кажуть, будь здорова і не кашляй. Щобись ти ще замуж вийшла, бо чуєш ще, ти їдріттє за хвоста, у нас не ти коланкова, а й комсомолка хоч куда. І собі туди ж щоку іменинниці слинити. А за ним і партійна галушка, директор, грамоту якусь зачитує. Каже, що то за доблесний труд в уборці урожая та в зв'язку із першим ювілеєм. Той, правда, тільки руку стиснув та блиснув золотим зубом. Ну, ще раз вітаємо, Вадим. А з цієї нагоди, я гадаю, товариш голова, дозволить нам хоч і на роботі по краплинці. Дозволяєте, Федосю Петровичу? То чого ж? Удобне совпадіння і нагода підходяща, згоджується голова. Нарушення буде невелике, дисципліна трудова, можна сказати, не постраждає. Тут Вадим з внутрішньої кишені темно-зеленого плаща, в який тепер зодягнутий, дістає довгеньку блешку із якимось рудим, з переливами, це проти сонця, здається, напоєм.
скручує головку і до Федося Беза. «Федосю Петровичу, у вас у бритці, здається, скляночка повинна бути. Та, вроді, де й завалялася?» Ніяковіє голова. «То несіть?» «Та я мігом, шмігом». І бужить, та так швидко, ніби побачив, що бричка ні з того, ні з цього зайнялася. Приносить, вручає, мов дорогоцінний скарб, хукнувши перед тим та витерши рукавом гранчака у повноважному. Посуда, звісно, для коньяку не дуже підходяща. «Та якось пристосуємося», – каже Вадим Георгійович, наливає трохи собі і виголошує промову, в якій ще раз вітає іменинницю, прекрасну колгоспну трудівницю, і за ваше здоров'я, та потихеньку п'є. Жінки притім зирять у два ока. А тоді вже соломку змушує трохи пінути. Міцний напій обпікає горло, вона закашлюється. Жінки-трудівниці п'ють по черзі і кажуть слова вітання. Здоров'я, щастя й того, що хоче, собі бажають. У Соломії трохи шумить в голові і розливається тілом ніжність до чоловіка, що таке придумав, до цілого світу. Вадим дістає з кишені цукерку і простягає: «Закуси, мовляв». Порожніє пляшка, якась крапелина дістається й голові, та директору-секретарю. А як від'їжджають нежданні гості, гуртом до бричок проводжають звеселілі жіночки. Сміх, жарти, а Любка капосна: «Моє весілля разом згуляємо. Прийде час, усе буде», – цілком серйозно каже Вадим. Про все вони знають. Жар од випитого у Соломії домішується до гинченого жару, що спалахує в ній, який уже до вечора не загасити. А потім баботство кидається до неї: «Покажи, що за подарок». Соломія на силу розкриває коробочку, дістає маленьку пузатеньку пляшечку. «Як ото чвертка, ні, ще менша». Вірка бере до рук, скручує кришечку, нюхає. «Бабоньки, їй-бо, по-панськи пахне, пахуща зараза, ну, повномощний». І до очей підносить, читає: «Духи, кра, красная Москва, тиди, тож, може, й жінка самого Сталіна такими пахтиться», – каже Ліда. «Ну, тебе одмітили, соломко». «Не всім же так везе, Любка». Вони пробують духи, хто нюхає, а хто на палець собі бризкає, до носа підносить, по губах тре. «Ліпше чути, ніж той напиток», – визнає Явдоха, «бо той їхній коняка щось мені прусаками смердів. Ти якби розпробувала б, то іншої заспівала б», – Гафія докидає. Заспівали. Перед другою причистою ланка сусідська по полю, як разом ішли. Але пісня ніби не з того, ні з сього заспівали. «Ой, ходжу я на роботу, од врем'я до врем'я, усі люди та й говорять, не получиш прем'я. Вийшла ланка в поле жати, а я йду по всьому,
Уся ланка закричала: «Іди собі додому!» Я додому не пішла, стала собі жати, стала собі молодая на хліб заробляти. Повномочний не доїхав, я йому моргнула, ще пів копини нажала, а вже норма була. Полюбила бригадира з другої бригади і до того полюбила голову сільради. Я вдовичка молодая, невелика ростом, ще до того полюбила голову колгоспу. Гонять мене на роботу, а у мене вавка. Щось дала я бригадєру, а мені дав справку. От тої пісні полум'яніли щоки у Соломії. Пекли підошви, хоч ніби і не стосувалися слова до неї, ніби й не стосувалися. Тільки чого ж в неї за плечима чути за плечима тихеньке хі-хі? А за смішком уже хтось з ланки, її ланки, котра недавно так дружньо хотіла мати неї за ланкову, і собі ту пісню стиха підтягує. Наприкінці вересня, на другий день Чесного Хреста, Вадим шепнув, коли заскочив до кагатів, де перебирали картоплю перед тим, як готувати її на зимівлю. «Завтра після роботи біля нашого джерела зустрічаємось. Чого ж там?» «Забула», – Вадим посміхався. «Завтра рівно місяць, як ми там перший раз були удвох. Відзначимо. Згода?» І підморгнув. Соломія зашарілася, махнула рукою: «Іди вже, бо і так воно видивляється в 40 очей, з яких визирають 140 цікавостей, а може й більше. Бо жіноча цікавість гостроока і гостра дзьоба у ста люстерках роздвоєна і потроєна на дві, а то й 300 лиць, на сотні стежок насінням пліток посіяна. Вона, мов той сірник, кинутий на сухий хмис серед лісу, та ще й у суху вітряну погоду. А вітер дме, вона відчуває його протяг, летить на тому потоці, як листок. А нічого зробити не може. Відчуває, що він любить не менше, а може й більше, ніж вона. Має пружне, потужне тіло, що вигинається, як тіло великого звіра. Звіра, що вийшов на полювання, думає Соломія, і стає трохи страшно. Так, вона його здобич, але ж він неї на то же. А тіло, як воно біліло в темряві, світилося дивним сяйвом, коли Вадим виходив з річки. Вони купалися після того вечірнього кохання в лісі. Купалися у вересні, і їй зовсім не було холодно. А місяць, що зійшов, якраз вибрався на небо, більшав усе і більшав, ставав таким великим, що здавалося, він, котрий ніс її на своїх дужих, хоч і зранених, пошрамованих руках вздовж берега, здатен її підсадити, посадити на той місяць. А тоді бігти за нею слідом, або розгойдувати місяць, як маятник, аби вона гойдалася, мов на гойдалці. «Я химерниця, біла відьма і химерниця», – подумала тоді Соломія.
Її руки, сплетені того вечора довкола чоловічої шиї, тепер безсило опускаються вздовж тіла. Навіть не може звести, щоб помахати ними навздогін. Або хоча б одною, правою, це лівою. Бо сторог очей і 140, а може і 240 цікавостей оцих запнутих хустками сорок. Руки ці кожен раз перед тим, як іти на побачення, старанно миє, тре, відшкрібує от землі, виколупує шпичаками землю з-під нігтів, бо мусить прийти красивою, чистою і пахучою. Жінки пів пляшечки духів таки оставили їй, то тепер хоч по краплі та дарує шкірі. Вона, Соломія, коханна Вадима, ніяк не призвичається називати Вадиком. Це ще якось пестливо. Може, Вадюня, та хіба так можна називати її чоловіка, цього дужого? Ні, не медведя, а якось по-іншому. Вона бачила на картинці в давній книжці Щивоця Андронія. Тигра? Ні, якось інакше. Дивно і загадково. На арт кінчалося. Звір був схожий на велику кішку, кошицю, що готувалася до стрибка. Кота. Запитати б його самого, на кого він схожий, так стидно, що так мало знає. Що й так багато слів, які він вимовляє, зависають, незбагнуті, як щось, що, мов, розсипані на мистинки, губиться у траві, і годі їх визбирати. Соломія вертається до жінок, ховає очі, ховає своє щастя більше, як місяць, і сонце разом узяті, і серце ледь утримує те, що вона почуває. Не раз за ці дні й тидні просить прощення у Петра. Просить, як молиться, вечорами перед сном. Вночі часом, як прокидається, боїться, щоб не приснився Петро, бо як тоді й бути після такого сну? Бо тоді знає, щось теперішнє подаленіє, а то й зовсім утече від неї. А вона цього не хоче. Вона звичайна грішна жінка, що таки вимолила у Бога і Діви Марії свою крихту щастя. Ні, не крихту, не треба грішити. Цілу скипку, цілого калача, аби він тільки не розсипався, не розкришився. Петру не сниться. Не приходить у сни Вадим. Одного разу раптом видиться у сні Марині, що переносить її через річку чоловік, і лице в нього, боженьку, лице в нього Павлове. Після прокидання неї огортає страх. Про Павла наче й забула, чи старалася забути зовсім. Значить, не можна забувати. Соломко, ляди не вріж ножем собі пальця, чує Вірчин голос. Вірка торкається Соломійної руки. Прокидайся, подруга, стиха каже. Вертайте із неба на землю. Ще трохи, то й додому підемо. Там мої дітиська ждуть. Троє дітисьок у Віри. Вірки, Вірунчика, Віруні. Цікаво, як називав неї той Роман, що десь тепер у війську служить, з яким третє своє чадо нагуляла. Тепер
як народився Небіж. Соломія рідше забігає до Вірки, помагає Варці купати і навіть годувати нейного дітвака. Прискіпливо вдивляється в його риси. А чого б то? Василько тішиться. Не натішиться синком. Вночі схоплюється, лед малий запхенькає, а раніше спав, як убитий. Дитину хочу. Дитину од Вадима вкотре за ці дні навідується думка до Соломії, а за нею й інша. Хай Бог простить, не хотіла так от Павла і от Петра тоже, а тепер хоче, так жаско хоче, ніби то питання життя і смерти. І раптом холоне від думки. А він? Він? До нього Соломія скрадається поза городами, як лисиця до курника, вирушає осіннім надвечір'ям через два дні. За селом умирають останні відблиски сонця, тільки дві багряні смужки ще визирають за хмари, мов цікаво їм, куди ж то прямує раз по разу, оглядаючись, пригинаючись, прагнути стати меншою, непомітною ось ця жінка. Найбільше чого боїться Соломія під час таких вечірніх, злодійських, каже до себе, походеньок, щоб не гукнув хтось до неї од воріт альбо з городу. А куди то ти, Соломко, проти вечора? Було зо два рази так, такі небажані стрічі, мусила щось вигадувати. Тепер обійшлося, бо пішла в обхід, де вулиця глуха, а тоді поза лозами. Добре, що млинище їхнє крайній, осібний в селі куток, де до болота й лісу тулиться. А стежки повстиг болітець бригадєрової річки, мимо Кусової гірки, побіч хутра вона знає, а там, за шосейкою, і до Альтанки над джерелом недалечко. Як з доріжки звернула, на підході завважила обіч Альтанки силует. Є вже, є, дожидається коханий. Бігти рвонулася. Силует теж робить порух, до неї наближається. І Соломія вражено спиняється. То не Вадим, то чужий чоловік. Крок другий убік і чує хриплуватий грубий голос. Ані руш, бо стрілятиму, я добрий стрілець. А як вона завмирає, сполохано за стовбур вільхи хапається незнайомець і майже невидимець, за дерева отступив, командує: «Іди сюди, кому сказав, повільно підходь і без фокусів, а то матимеш ще одну дірку у лобі». Соломія підходить. Чоловік хапає її за руку. «Що? Друго ждала, більшовицька хвойдо? Щось він тебе не уважає, сталінський вишкрибок, бо мав би сам ждати свою підстилочку, тоді й проблем би не було. Лежав би собі замість тебе з діркою в тому місці, що їхній партії належить, та й по всьому». Соломія холоне, бо зблискує перед нею жахлива картина. Вона приходить і бачить мертвого Вадима з кулею в голові чи серці. Мимоволі тихо скрикує. Чоловік поруч, від якого чути важким потом,
і махоркою притягає до себе. Шепче. Страшно? Зараз буде ще страшніше. І дивлячись в Соломійне лице, ледь видиме у напівтемрямі очима. Впізнаєш? У таборі вас того літа охороняв разом з другом Яремою. Тепер пізнаю, видихає Соломія. Справді, пізнає молодого хлопця-охоронника. Тико постарів, і в сірих проблисках останнього вечорового підсвітку видно, як лице осунулося. Як же його звуть, намагається пригадати. Він струшує Соломію за плечі, як грушу. Чого ж ти, сука, так скоро забула друга Єрему? Йому ж навіть під землею, певно, болить. Соломійні плечі, стиснуті цупкими, мов лищата пальцями, трусяться. Я не забула, схлипує вона. Я другого полюбила. А як же, за пахучі дікалони й шовкові панталони їхні? А тепер дивись. На кінець на нижнє плече шаль пуховую. Того ждала. Кажи. Ви тут те нас уб'єте? Соломія питає голосом, в яким неприхований страх. Їй страшно. Боженьку, як їй страшно! І так, виявляється, може бути. І така смерть може ждати. І наступна думка. Він, цей чоловік, це вони все знали. І що сьогодні тут зустрінуться, того й ждав. Але звідки? Певно, хтось із жінок підслухав, як Вадим сказав. І доніс кому тре, котра з неї нейланки, цигіншої. Найближче були з нейної її подруги, товарки, Катька, Явдоха, Літка, Люба, може, й Люба, це Настя, в якої, кажуть, троюрний брат досі в лісі. Що ж, хай вбиває. Заслужила, справді, не вберегла пам'ять про Петра, друга Єрему. Тебе я не вб'ю, чує вона. Варто й тебе було б, та знаю, як Ярема про тебе казав. А якби ти чула, як розказував, ти ж для нього як пташка чиста, як голубка біла була сучко. Ех, трясся твоїй матері. Він спльовує і раптом завмирає, прислухається. Ага, їде голубок яструбок. Цокають, чую, цокають копиться по асфальту. І вже зовсім іншим тоном, рвучким шепотом. Ну ось що, тебе не вб'ю, а ось Любчика твого шльопну не за те, що з тобою волочиться, а за то, що такі, як він, найбільше нам зла приносять. Чуєш? Надто зміїний язик має, совєтську облуду, як блекоту ряс носіє, і сміливий, інакше б серед вечора сюди не подався. Рвонув за руку, до альтанки потіг. «Сиди тут і жди», – наказав. «І роби вигляд, що ніц не сталося. Не дрижи. Довго мучитися не будеш. І він теж. Як тико підійде, трак одразу й получить свою норму. Я стрілець добрий. Живою застанешся. А подаси звук? Тоже 9 грамів получиш, улюбляче серденько. Ну що, згода?» «Жити, питаю, згодна?» «Згодна», – хрипить Соломія. Вона сідає на лавочку, а чоловік зникає.
кудись ховається. За берези, вільху або кущ калиновий. Спеціально за лавочкою посадили. То вже у війну, може, й ті ж повстанці. Може. А тепер один з них уб'є Вадима. Нащо він призначив тут зустріч? А нащо вони ходили до лісу по ведмеді? Вона попереджувала, що можуть хлопці з лісу підстрелити, підстерегти, а він тільки сміявся. Казав, що фронтовику не гоже боятися бандитів. Та й нема уже їх, аби переловили або перестріляли. Останні загинули або були схоплені в тому літньому бою біля гори Герасимихи. Соломія було заперечила. Кажуть люди, що кілька втекли, в тому ж лісі зникли. І той сотений, що Чехурою звуть. Значить, десь у схороні своїм смердючим сидять, тремтять від страху, що й по них прийдуть. Вадим тоді засміявся і неї обійняв. А ти не тремти, кохана боягузочко, я ж поруч з тобою. І пістолет при мені, і 7 патронів у ньому. Я ж ворошиловський стрілець, а їх і половини того не буде. Жартую. Нікого тепер боятися. А виходить, треба було боятися. Треба було, ой, треба. Що ж робити? Що діяти? Ждати, поки прийде Вадим і його вб'ють? Спробувати зірватися з лавки? Закричати, коли він наблизиться? Хай уб'є й неї. Вона справді не змогла лишитися вірною мертвому Петру, мертвому коханому. Тому пам'ять, якого вона зрадила. Але ж вона тільки звичайна жінка. Вадима той уб'є. А як їй після цього жити? Після ще одної смерті? Соломія прошептала слова молитви. Слова вислизали з її губ і падали в траву у джерело. Ось уже чути, як бричка їде зовсім неподалік доріжкою. Чути, як форкає кінь. І вона зривається з лавки, зривається з криком. З її губ із розтуленого, наповненого гіркотою рота вилітає ім'я. Але не те, що хоче крикнути Соломія, щоб попередити Вадима про небезпеку. «Не Вадиме!» – кричить Соломія. «Петре! Петре!» – виривається з її грудей страшенний розпачливий крик, роздирає тишу і ліс. Кого вона кличе? З якої могили? З якої далечини? Кули не свистять, наздоганяючи неї. Чути тільки нейне важке сапання. Соломія біжить. Здається, крізь цілий ліс, такий довгий її біг. Гілки боляче хльоскають по обличчю, плечах, ріках. А вона біжить і біжить. «Петре!» Безтямно волає не вона, а її серце. Таке велике цій миті, як місяць на небі пару тижнів тому. Такою страшною, подряпаною, безтямними очима і тілом, що вже не дрижало, а швидше билось у конвульціях, вона вибігає на доріжку. Бричка бованіє попереду, з неї зістрибує Вадим, озирається. Соломія кидається до нього, падає у обійми. «Що з тобою? Що сталося?» Вадим гладить її волосся, плечі, цілує. «Кого ти кликала? Ховаймось, нас уб'ють!» «Хто б'є?»
Все ж він присідає вслід за Соломією за бричкою, дістає з кобури під плащем пістолета, та в лісі тихо, і хвилину, і дві, ще більше. Зрештою вони підводяться. «Не йдемо туди», – каже Соломія. «Гаразд, не підемо, але поясни, що сталося, що все це означає. Потім, потім, не зараз». Вадим розвертає бричку, доки їдуть доріжкою. Соломія чекає кулі навздогін, але довкола тиша. Мирно форкає кінь, його чомусь Боруном Вадим називає. Лише здалеку долинає ледь чутне погукання, певно сови вилетіли на полювання. На шосейці Соломія трохи заспокоюється. «То що сталося?» – знову питає Вадим. «Там був чоловік». «Який чоловік?» «Не знаю. Повстанець, бульбаш, хотів убити тебе». «То ти кричала його ім'я?» «Ні, то ім'я іншого чоловіка, його вже нема. А де він?» «Убили давно, 5 літ тому». І раптом Соломія хапає його за руку. Каже майже спокійно: «Заарештуй мене. Я бандпособниця». Спиняє коня, дивиться на Соломію. «Ти що, сказала їм, що я прийду?» «Ні-ні, як ти міг подумати таке?» «Тоді звідки він узнав?» «Не відаю». «Да, ситуація». Він замислюється. «Чорт, хтось із жінок міг почути, як я призначав тобі побачення. Що ж, завтра розберемося, хто у вас інформатор». «Не треба», – просить Соломія. «Що тоді про мене подумають? Вже хай ліпше мене заберуть». «А тебе за що? Чого ти кажеш, що бандпособниця? Ті їхні грипси до лісу носила?» Примітка. Грипси – таємні повідомлення для повстанців. Ці листи складалися таким чином, що в разі викриття їх можна було швидко проковтнути. «Їжу готувала. Ну, відповідай». Голос у Вадима вже геть інший, сталевий. Такого Соломія ще не чула. «Я його любила», – каже вона. «Кого? Того, що мене чекав?» «Ні, Петра. Я не знаю, чого я його покликала. Не знаю». Вадим торкає коня. Знову цок-цок підкови. Справді, мабуть, далеко чути. І тут, як у гарячці, Соломія починає розповідати. Як їх росли разом троє. Двоє хлопців і вона. Як те їх хлопці Петро і Павло, Петрусь і Павлусь в неї закохалися. Як не могла вибрати між ними. Як зрештою обрала Павла, бо обідалася на Петра, що до лісу пішов, нею, мов би, знехтував. Як швидко збагнула, що Павла не любить, як там у лісі, коли однімців ховалася, з Петром зійшлася. Як призналася чоловікові і була покарана, як проводжала чоловіка, котрого не любила, на війну. Як зрадила його вдруге в день перемоги, а потім, коли загинув і Петро. Вадим кілька разів затуляв їй рукою рота, але вона однімала і говорила далі. Говорила, а як скінчила, сказала: «Спини коня. Ми вже й поворот на млинище проїхали». Він: «І куди ж ти підеш?» «Додом. Як треба буде мене забрати в МГБ, то знаєш, де живу». «Ніхто тебе забирати не буде», – сказав Вадим. І взагалі мовчок про те, що сьогодні сталося. «А то ще й на тебе впаде підозра. Я тих хлопців, МГБістів, добре знаю. І про інше бажано не розповсюджуватися. Боїшся, що з бульбаською коханою знався?» «Нічого я не боюся», – сказав.
ти могла в цьому переконатися. Ти багато чого пережила, і я пережив. Давай далі переживати разом. Хоч я не гарантую, що мене таки не вполюють. Ти справді мене не кинеш? Я тебе люблю, сказав надиво просто, і так якось, що Соломія аж затремтіла. Кохаю тебе, мою солю. І я тебе. Але зараз я піду. Добре? Йди, бо розумію, що в тебе на душі. А хоч підвезу. Не тре. Ще як які верчорниченьки побачить. Вона чмокнула Вадима в щоку, та перш ніж зістрибнула з брички, схопив за руку. Стривай. Я ж тобі подарунок купив з нагоди місячного ювілею нашого кохання. Дістав щось із сумки, протяг Соломії. Ось візьми. Соломіїна рука торкнулася чогось м'якого і теплого, лагідного. Що то? Хустка пухова. На зиму матимеш. Соломія враз відсахнулася. Що ж це таке? Той чоловік у лісі казав. Що з тобою? Бери. Ні, не треба. Не хочеш подарунка від мене? Я ж не за дікалони і пухові хустки тебе полюбила. Хіба я таке кажу? Дякую. Соломія взяла хустку, бо подумала, що він справді образиться. Ішла селом, ковтала сльози, а м'яка пухова хустка пекла їй долоні. Мене багато років, і от чоловіка, котрий прийде з Сибіру і розшукає неї, і покладе їй на долоню маленьке дерев'яне серце з двома вирізьбленими профілями, чоловічим і жіночим, дізнається Соломія, чого живою засталося. Скаже той чоловік Демид, що то Петрова робота, друга Єреми, яку він сховав колись у лісі в дуплі, а тепер ось знайшов. На звороті серця побачить Соломія випалені букви «П» і «С». Вона довго триматиме те серце на долоні, потім у затиснутому кулаці, аж рука затерпне. А чоловік скаже, що врятувало неї тоді не тільки неї, а й Вадима в лісі коло джерела. Петрове ім'я. Те ім'я, котре вона безтямно кричала. Стріляти було в неї і того другого, скаже той чоловік, все одно, що в Петра, друга Єрему стріляти. А поки що серед осені, перед храмовим праздником Дмитром, Дмитрієм Великомучеником, до якого вони з Варочкою білили хату, Соломія остаточно переконалася, що вона понесла, загрубіла, як то там по-вченому смішно кажуть, ваговитою це і ще якось стала. Душа неїна заспівала пісню і не могла спинитися. Цею новиною у мене буде дитина, чуєте, буде дитина. Соломії хотілося поділитися не тільки з усім селом, а й усім світом. Та вона мовчала, боючись сполохати, зіврочити своє щастя, щастячко, що зародилося і зріло в ній, як зріє із маленької зав'язі плід, щоб стати великим червонобоким яблуком. Як з маченки виростає ціла маківка, як росте весна з маленької беззахисної квіточки серед снігу. Тої пам'ятної осені 50-го року якраз на Дмитра в старій сільській церковці, збудованій без єдиного цвяшка ще у 17 столітті од Різдва Христового,
Хрестили і автора цих рядків, що через багато літ напише про Соломіїну долю, і малий хлопака мирно собі посопав на руках у хрещених батьків і прокинувся та заврещав здивовано лише тоді, коли батюшка впустив його у водичку, хай і не вельми холодну. А перед тим разом з іншими односельчанами стояла на праздниковій відправі Соломія і дякувала Богові і Матері Божій, і Дмитрові Святому заодно за даровану їй радість і просила не забирати неї. Про ту радість повідомити Вадимові довго не одважувалася, та таки сказала, як уже сніг присипав Загоряни перед святом Катерини, коли приїхав її коханий і запросив до клубу, щоб разом з другими передовиками і начальством відзначити День Сталінської Конституції. Ну, по довгій і нудній проповіді їхнього директора, того, що грамоту Соломії вручав, по коротких словах Вадима про щастя жити в такій чудовій країні під зорею Сталінської Конституції, направився актив до сільради, де вже стіл був накритий. Ну, тут і шепнула Соломія Вадимові, щоб не дивувався, бо пити їй вже не можна. «Чого у мене буде маленький, а може маленька? Он як? Правду кажеш? Чого б я брехала? Та ти ж молодець, молодчина!» Він стис Соломійні пальці, глянув на неї і побачила, що очі у Вадима справді щасливі. Нахилився, зашептав. «Та за таке не гріх буде й випити, за двох чи за трьох, після тосту за товариша Сталіна, звичайно». Соломія тихо засміялася. Вона почувалася подвійно щасливою. Цілий вечір. А того вечора Вадим вперше відкрито провів її додому і вже біля воріт сказав: «Мушу тобі признатися, що я ще офіційно не розлучений з колишньою дружиною. І побачивши, як спохмурніла Соломія, ти не гнівайся, сонечко, так сталося, але завтра ж я... В крайнім разі з понеділка візьму відпустку. Я ж цього року ще не був у відпустці. І поїду та подам на розлучення. Думаю, що нас розлучать швидко, бо ми вже не живемо разом більше 2 років. Правда, я всиновив її сина від першого шлюбу, але йому вже більше 10 років, та й Марина сказала, що я їй не потрібен». «Марина, то твоя жінка?» «Так, була жінкою. Нас поєднала війна. А потім, довго розказувати, я зрозумів, що не кохаю її. Попросився, аби мене направили в іншу область. Ну і тут, на Волині, зустрів тебе. Я коли рік тому до обласного центру забрали в обком партії, попросився знову сюди, у ваш район, бо знав, що мушу тебе побачити, мушу бути біля тебе». Тепла хвиля розлилася у Соломійних грудях, наче потеплів і цей зимовий вечір. З-за хмар визирнула зірка, дивилася на них обох. Соломія запросила Вадима зайти до них, пообіцяла, що чаєм з малиною напоїть. У них смачна така малина, сама збирала. «Ходімо». Вадим відповів, що зайде до її оселі через кілька тижнів просити у її батьків руки і серця. Так і сказав: «Руки і серця». І спитав, як звати батьків. Антін і Соломія трохи здивовано відказала:
А по батькові? Антін Дмитрович і Соломія Прокопівна. Ну, ти гаразд. Тоді й чаю з малиною спробую. Баночку для мене прибережеш? Прибережу. А як же? У нас ще цілий десяток є тих банок. І не тільки з малиною, а й з ведмедями та чорницею. І журавлини кисленької заготовила. Дитя ти моє, сказав Вадим, зворушений Соломійною безпосередністю. Ти, мабуть, ласунка, признайся. Трохи люблю солодке. Колись вельми мед любила. То ти ведмешка, а не соля, пожартував. Я джмелини любила, а він трохи не такий, як від пчіл. І похвалилася. Мене навіть сестрою джмелів у дитинстві називали. Яке ж ти справді дитя? Вадим пригорнув її. Господи, я ж міг тебе не зустріти. Але страшно, як подумаю. Ну от, і ти Бога згадав, сказала Соломія. До слова вийшло. Хоча бабуся і дідусь були віруючими. Були? Ну, бабуся і досі є, в селі живе, а дідуся? Розповім якось, його перед війною не стало. Були поцілунки на прощання. Вдихала Соломія запах його губ і шкіри, і не тільки горілку чула та одеколон. Він її коханий, пахнув особливо. Так міг пахнути тільки справжній чоловік. Через 2 дні Федось Петрович сказав Соломії, що Вадим велів передати, поїхав у відпустку на рідну Чернігівщину. Інше вона знає. І подивився значливо. Соломії було байдуже, як він там дивиться. Тепер мало значення тільки чекання. І той день, коли Вадим повернеться. Добре було б свята разом зустрічати. І Різдво, і старий Новий рік, і той новий, як у їхньому селі казали, совєтський. На Новий рік Вадим ще не з'явився, а за 2 дні перед Різдвом прибігла з колгоспної контори посальна Ганька і сказала, що Соломку кличуть у контору, притому строчно. О, відповідь на Соломіїне, що? Зновика якесь совіщання, дали б хоч перед Різдвом спокій, якось дивно посміхнулася. І відповіла, та ні, не совіщання, лічно Федось голова кличуть, товариш Без, а в нього стиха чомусь гості. Гості? Здивувалася Соломія. Я тут при чим? Це то з райкому гості? Та ні, жінка якась, по-наськи, по-городським, так вдягнута, пава хоч куди. Ну, може, і з райкома, я там не розбираюсь, та я побігла. Це разом підемо? Біжи, скажи там, зберуся і прийду. Невідомо чого, та коли вдяглася у праздничну одежину, а за тим гриву свою пишненьку пшеничну розчісувала, щось у Соломійних грудях тенькало, іначе холодок пробігав. А збиратися було тре і далі вдягатися. «Ти ж геть зблідла, Соломко!» – мама Соломія стривожена. «Що трапилось?» «А що могло трапитися?» Соломія здвигнула плечима, у люстро зиркнула, маленького чубчика з-під хустки, теї, що Вадим подарував, випустила. Хтось там приїхав. Мой не по мою душу, а мой по мою. Бо ж збори колхозні скоро, казав голова, і якесь совіщання на 10-те число намічене. Ну, певно, й кличе того, я ж ланкова. Ну, то чого волніруєшся? Тобі ж не мона. Я спокійна, мамо. Мама вже знала,
що донька носить під серцем дитя. Трохи дорікнула, а більше зраділа, бо знала, як то Соломка хоче дитину мати. В контору, дорогою до якої то пришвидшувала ходу, майже бігла, то ледь-ледь ноги переставляла, війшла сама не своя. «Ждуть», – сказала Ганька. Постукала і війшла. Привіталася до двох зразу, бо в кабінеті голови сиділа жінка, молода ще, десь одного віку з Соломією, на вигляд, мо, трохи старша, роздягнута, у в'язанім платті кольору молока, що після кипіння плівкою покривається, як бува постоїть. Висока, в два боки настовбурчена копичка білого-білого волосся, наче б видовжувала неї миловидне, підфарбоване і нарум'янене лице. В кабінеті колишній кімнаті хати виселених куркулів гірчаків добре напалено, тепло, тож не дивно, що красива, аж очима хочеться погладити, пухнаста біла шубка гості висить на вішалці коло дверей. «Ну, ти наша Соломка, той Соломія Антонівна», – зрадів голова. «Тико дивно якось, мов би, тягар, бо з неї якийсь плечей скидав. То ви того поговорите собі, а я того деякі питаннячка тут в сусіднім кабінеті порішаю, а як тре, то по тому Соломці, тоїсь Соломії, я свою точку зріння викладу». І поспішно за стола до дверей, як вітерець зашумів. Соломія тупцяла перед столом, з ноги на ногу переступала і ждала, що їй скажуть. Тривога охопила її всю. Може, щось з Вадимом сталося? «Ну, здрастуйте, Соломія Антонівна!» Не видивлявшись на неї, сказала нарешті жінка. «Ось ви яка, виявляється! А хто я, певно, здогадуєтеся, чи ні?» «А хто ж ви те?» – видихнула Соломія. «Ви те, як мило, певно, по-місцевому так вимовляють. Звиняйте», – сказала Соломія. «За це вибачатися не варто». Посмішка ледь-ледь торкнулася кутиків повних вуз жінки, перед якою стояла Соломія. «А ось за інше слід. Я Марина, дружина Вадима, того самого Вадима, якого ви так вміло, очевидно, з сільською безпосередністю спокусили». «Я його не спокушала», – сказала Соломія. «Тоді він сам спокусився. Це не міняє суті справи. Хоч знаючи його, допускаю, що він не сказав, що одружений. Адже не сказав?» «Сказав». У Соломії підкосилися ноги, і вона опустилася на стілець. «Тим гірше для вас і для нього». Соломія хотіла пояснити, що почула те од Вадима в останній вечір, коли його бачила. Та згадала, що взнала раніше од голови. Тільки ж той, здається, казав, що уповномочений розлучений. Дивний, наче здалеку чутний, з'явився шум у Соломіїній голові. «Марино!» – вихопилось якось жалібно. «Вибачайте, не знаю, як вас по-батькові. Яке це має значення для нас обох? Ви хочете виправдатися?» «Ні. Я хочу сказати, що просто полюбила його. І він мене полюбив». «Он як?» Марина дивилася і вимовила іронічно, ледь насмішкувато, а далі з кожним словом в'їдливіше. «Ви полюбили? Дуже мило. Але перед тим він полюбив мене, а я його. Почули б ви, які мені слова казав. Хоча, гадаю, і вам теж. Мариночка, сонечко, це ще й не найніжніше з тих слів. А вас, певно, солею, а вже ж не соломкою точно. Солечкою, гадаю. О, він уміє». Вона звелася зі стільця, на якому сиділа,
стала перед Соломією. Я, відверто кажучи, хотіла подивитися, на що він спокусився. Визнаю, ви виявилися вродливішою, ніж я гадала. Тільки вам я Вадима не віддам. Хіба він річ? – вирвалося в Соломії. Не річ, але мій чоловік. Законний. Він їхав, щоб розлучитися. Соломія видихнула це і відчула, як у її тілі щось заворушилося. Дитина? Рано ще, здається. Я не дам розлучення, сказала Марина. Не дам тому, що за ці 2 роки відчула, що люблю його. І він мене любить. Ви були його захопленням, нехай. Тепер настав час підбивати підсумки, збирати каміння і виправляти помилки. Якщо ж говорити про права, то, гадаю, Вадим розповів вам, як народилось наше кохання. А народилося воно на фронті. Після того, як я ось цими руками врятувала його після важкого поранення. Я де тягла, а де навіть несла на руках цілих 2, а може й 3 кілометри, доки не витягла до своїх, які відступили. Я перев'язувала його клаптями своєї гімнастерки і благала не вмирати. Може, тому він і вижив, а потім... Потім я поїхала з ним у польовий госпіталь і 4 дні стільки ж ночей не відходила від ліжка, на якому він лежав непритомний. Я невіруюча молила і Бога, і долю, щоб він вижив, і давала йому свою кров. Чи, може, то не я, а ви, соле Соломії, тягли його напівживого? Може, то ви допомагали його по шматочках складати? Так сказала Марина. А виговорившись, опустилася на стілець і враз разом з ним посунулася до Соломії. То як ви можете на нього претендувати? Її лице було зовсім поруч. Соломію нудило і трусило. Я не знаю, сказала вона тремтячим голосом. Я нічого не знаю. Певно ви те правду кажете. Я знаю тільки, що я його любила і люблю. Це ваша особиста справа, сказала Вадимова дружина. Любіть. Він чоловік не з гірших. Але ви мені пробачте, але ви просто поламали йому долю. Долю і життя. Він має гарні організаторські і ораторські здібності. Та що там, він природжений пропагандист і агітатор. Але в селі він жити не зможе. Його білі руки ніколи не копатимуть картоплю і не керуватимуть трактором. До того ж, на техніку в нього взагалі алергія. Сподіваюся, ви не хочете, щоб його виключили з партії і покарали за зв'язки з непевною особою із Західної України. Соломія підвелася. На ногах стояти було важко, нудило щораз більше. Господи, хоч би витерпіти, подумала вона. Я не знаю, кого вибере Вадим, сказала і здивувалася, що хвилювання наче проходить. Я хочу, аби він був щасливим. Тільки ж ви його не любите. От яка біда. Бувайте. Не вам визначати, чи я люблю, голос у Марини покрижанів. І зачекайте. Підемо разом. Гадаю, ви проведете мене до зупинки. А далі? Далі вона звеліла подати їй шубку. Ошелешена Соломія зробила було порух та спинилася. Хвилювання справді пройшло, а на зміну прийшло, як уже не раз із нею траплялося, дивне замороження, ніби враз вікно відчинилося. А потім вона побачила обох їх серед холодного, засніженого поля,
на вітрі й морозі. На вітрі й морозі. І поле те засипав, мов би хотів заживо поховати пекучий, жалячий сніг. Аж Соломії захотілось на руки свої подмухати, щоки потерти. «А ми, виявляється, горді!» – тепер просто насмішкувато сказала Марина. «Ой, які ж ми горді!» «А пухову хустку вам коханий Вадик подарував, чи не так?» «Так, Любонько Ланкова, так, бо й у мене така є. Ну, а тобі, Поліщучко, на пам'ять застанеться. Може, і сльози нею витиратимеш, вона м'якенька». Соломія раптом рвонула з вішака шубку, дорогущу, певно, пухнасту, невідомо з якого звіра пошиту, і кинула на підлогу. Тупнула по тій шубці ногами. «Нагинайся, сучко, і вдягай!» З тим і вийшла. Ще чула, як за дверима, якими грюкнула з усієї сили, пролунав несамовитий вереск. Вже на вулиці, пройшовши метрів 100, дала волю сльозам. Вона не бачила, як вбіг у кабінет переляканий голова, не чула, як Марина істерично кричала, що її побито і завдано матеріальної шкоди, бо геть зіпсовану дорогу шубку, вимагала затримати злісну хуліганку і притягнути до відповідальності за нормами соціалістичної законності. «Заарештуйте її!» – кричала непрохана гостя. «Я вимагаю! Я дружина відповідального партійного працівника!» І тут Федось Без, колгоспний голова, колгоспу імені товариша Лазаря Мойсевича Кагановича, проявив характер. Він, правда, підняв і подав розпатлані, розчервонілій дамоці, в якої аж фарба з-під очей потекла, її дорогоцінну шубку, зауваживши принагідно подумки, що за Норкову та не тяне, хіба мо яка білка сіра така, о, але далі сказав. «Ось що, дамочко, як там вас Маруся Тихонівна чи що?» «Марина Трофимівна», – презирливо проказала гостя. «Схоже, – подумав Федось Петрович, – на драну кішку. Куди їй до Соломки?» «Я й кажу, звиняюсь, Марина Трихонівна, що радий би вам не забежатися і їхати собі по добру, по здорову, чи як там у вас кажуть. Ви на що накакаєте?» «На те, що на вас, вроді, слідів побоїв не видно, – пояснив голова, – і свідків, уроді, не наблюдається за версту другу, так що їдьте, як і приїхали. Можу хіба до міста бричкою підвести. Якраз на сани по случаю зими поставив. А шубку воно мона і почистити, як то кажуть, не відходя від каси. Зараз вам Ганя щітку принесе». І двері відчинивши, гукнув. «Ганю, а йди на сюди». Коли ж посильна прибиральниця явилася, наказав: «Ти того, бо в бухгалтерії вроді щітка одяжна є. Є у Семенівни, то піди принеси». Тут у дамочки з далекого города матеріальне повреждення імущества наблюдається по неосторожності. Це то мілкі аварії. «Сама ти аварія, не оте сана», сказала Марина, і до дверей з шубкою в руках там обернулась і прошипіла: «Ще в мене поплачеш, бандєровець недобитий!» З тим і вискочила, як оглашена. «А от за той одвідить можна, що колишнього червоного партизана бандерівцем обізвала», – сказав навздогін Федось Без і до Гані, котра щіткою постала. «Можеш іти, тут уже отсутствує наліччя пострадавших. Хоча стій, почухай мені щіткою ліву лопатку. Що то од напряження нервів засвербіла?» «Та ну вас, дядько Федось!» Ганя пирхнула і побігла назад у бухгалтерію. Голова зачинив щільно двері, сів за стіл, подумав трохи,
підперши рукою праву щоку та дістав із тумбочки в столі з-під двох папок недопиту пляшку самогонки. Пошукав ще і виявив невеличкий гранчак та зморщене зимове яблуко. Налив у склянку пекучої рідини, випив, яблуком кислим закусив, тоді оглянувся та до портрета Кагановича, що висів поруч з портретом Сталіна за спиною на стіні, обернувся. «Ти того, Мойсеєчу, войди в понімання, що в робоче врем'я п'ю, та ще й сам. Нерви у мене теж незалізні. Я зразу усіх, що за дамочка. Натуральний дурень буде Вадим, як до соломки нашої не вернеться. Бач, вона стерва, мораль блюде, за сохранність сім'ї бореться. А ми що, проти моралі тої? Це сімні може? Нікак нєт. Но з другої сторони, голова значуще піднімає вказівний палець, обіжати ланкової та ще й передової не позволимо. Та ще й такої, що... Ні, прийдеться хоч не хоч другу випити. На зло врагам пролетаріата, як наш комісар казав. І Федось Без, голова колгоспу імені товариша Кагановича, виконав свою погрозу. Вадим не повернувся. А на загальних колгоспних зборах наприкінці січня представник райкому сказав, що райком рекомендує звільнити з посади голови колгоспу товариша Беза Феодосія Петровича як такого, що не вповні забезпечив дорученому керівну ділянку роботи, проявив невиправданий лібералізм щодо тих, котрі не виконують норму трудоднів, до того ж зловживав спиртними напоями навіть у робочий час. Та враховуючи минулі заслуги Федося Петровича, як колишнього червоного партизан-загону імені товариша Леніна, йому довірено трудитися бригадиром другої рильничої бригади. А головою колгоспу рекомендовано обрати товариша Басюту Михайла Прохоровича, керівника досвідченого, разом з тим перспективного. При всьому з першого ряду підвівся незнайомий мордатий чоловік літ 45, що досі не вимовив жодного словечка. Звісно, брали, куди ж дітися. А новий голова колгоспу, голос у якого був швидше писклявий, ніж басовитий, у своїй, як би тепер сказати, інавгураційній промові почав з того, що дякує за довіру і партії, і сільським трудівникам, та раз довірили, то він буде безпощадно боротися з порушниками трудової дисципліни, пияками і всілякими хуліганами та розкрадачами колгоспної власності, зате за високі врожаї навіть на поліських землях. А ще він хоче довести, що на цих землях, окрім картоплі і жита, можна вирощувати не тільки кормовий і цукровий буряк, а й коксагіз. А це, товариші, важлива культура. Це, як сказав товариш Сталін, наша стратегічна сировина. Хто, може, не знає, що таке культура така, з соку плодів якої, що в землі ростуть, виготовляють каучук, а з нього гуму для наших машин, як гражданських, так і воєнних. Отож, коксагіз – то наша безпека і відповідь імперіалістам, що хотіли лишити нашу країну без коліс. Тобто вперед за високі врожаї коксагізу. З весни 51-го року в історії Загорян
настає трирічна ера Коксагизу, яку вони потім не раз будуть згадувати лихим словом. Так поки посіяли той Коксагиз вперше, Соломія носила в собі інше насіння, котре навесні стало чимраз частіше нагадувати про себе. І раділа, і сумувала, та прикрість дедалі більше переростала в тривогу, чи ж виносить, як слід дитятко, це все буде благополучно. Вадима після тої пам'ятної розмови в конторі якийсь час ще чекали, сподівалися, може ж приїде, щось пояснить, якщо назовсім не вернеться, то хоч на часину покажеться. Не вернувся, не подав і вісточки. А я би написала, сказала Вірка, а я би поїхала, живіт би показала, що той начальником наробив, який то слід лишив тутечки. Мовчи, Віруню, мовчи. Нікуди я не поїду, а за те, що дитину матиму. Я йому навіть вдячна. Та що там навіть просто вдячна? Як там не буде, а матиму донечку чи синочка? Ти воно трьох маєш і даєш раду. То чого я маю на когось гніватися? Ой, Соломка, бідна головка, добра ти, як млинець з медом. Всім би те прощала. Ну, не так уже і всім. Не простила вона Вадима, просто шкода його було. Відчувала нутром жіночим, відчувала всім своїм єством, кожною струною душі, глибиною зболеного серця відчувала. Вадим не прикидався, коли говорив їй про свою любов, коли кохав її. Бачила щире захоплення в його очах, а як звучав голос – коли розмовляв з нею, особливо останні місяці перед від'їздом, останні тижні. Нічого й не змінилося, коли вона розповіла про себе, що могла розповісти, що знала, не відштовхнувся, не побоявся. Хоч хтось міг донести і на нього. То що сталося? Соломія питала себе, питала, ніби й Вадима, десь там, далекого. Питала, шукала відповіді і знаходила. Та жінка Марина, вона змусила залишитися. Вона не схотіла програвати. А Вадим? Виходило так, що Вадим просто побоявся, виявився не таким сильним, як уявлявся їй. Від того було прикро і шкода, таки шкода, страшенно шкода його, того, кому віддавала тіло, довірила й душу, саму себе до останку. Мусила терпіти, так собі визначила. Може, ще колись зустрінемося, інколи думала, розуміла навряд. А якби й зустрілися, не простила б. Вона любила такого Вадима, якого знала до того, як він поїхав. Тільки це ж знала. Виходило, що ні, не знала до кінця. Час біг, хай не біг, а волочився. Життя тривало, і в тому житті виростало в ній інше життя, якого прагла зберегти, як зберігають маленький росточок від вітру, дощу, морозу, снігу, чужого вторгнення. Вдячна була мамі, татові, Василькові, Варці, бо розуміли і підтримували. Може, у душі й співчували, а мої дорікали, але з нею говорили, мов би, нічого не сталося. Мов би, так і треба. Треба їй було бути матір'ю. Вдячна була маленькому небожеві Тарасику, що він є,
що можна підійти до колиски, побачити блиск оченят, потягтися навстріч його простягнутим рученяткам, взяти на руки щось сказати і чути його смішне шмоктання. Ждала, ой, як ждала Соломія, коли ж перші поштовхи відчує, коли почне давати про себе знати її люба лялюня. Коли ж почула, неймовірно зраділа. Та малеча виявилася цитонадто спокійною,